за 20 років роботи у морі я був практично усюди, крім однієї країни, це Нова Зеландія. Спочатку був на блокпості, потім прийшов свій рідний прикордонний загін, ну і почав службу далі на посаді ювелірної праці. Переживаєш за свій день, за свою сім'ю, не тільки за кожного українця. Вітер не прощає похибок, а ми повинні це правильно розраховувати, повинні правильно це оцінювати, вміти маскуватись, вміти імпровізувати. Наш народ, який дійсно незламний, який завжди разом. За нами правда, тому і переможемо.